це все буде квіточки нові, це все порізане правильно. Зараз я ще один раз зроблю, шапочку цю зніму, вона не потрібна. Бачите, ось що оце, оце не треба, воно не годиться. От, оце буде вже новий росточок. А пахнюча, яка ви зараз понюхаєте її, вона прямо духи. Оцвіло, треба зрізати. І чим раніше зрізеш, тим швидше появляється нова квіточка, новий бутончик, нова радість. Були обстріли, я перехрещусь і йду різати. Надія Здахаренко, 88. Жінка третій рік доглядає за троянтами на 4 локаціях у Херсоні. Говорить, робити це почала навесні 2022 року, коли місто було окуповане. Я пішла пішком на дачу. Не було секатора вдома. По Береславському прийшла до Садова. Приїхала на дачу, там були наші з Донецька, з Луганська, шкодили солдати вже, робили вікна, грабили, ну, робили шкоду. Я тихесенько забрала секатор, знову пішком приїхала в Херсон. Жінка говорить, те, що херсонці називають її трояндова волонтерка, їй подобається. Каже, квіти лишилися без догляду та поливу через повномасштабне вторгнення, тому вирішила займатися цією справою. Мене питають, ви працюєте тут? Хто вас заставляє? Я кажу, совість моя заставляє мене це робити. Совість, я не можу сидіти вдома чи десь на лавочці, бути не зайнята. Я трудоголік, мені треба робити, як я працюю, в мене задоволення. Я не старію, я не хочу старіти, в мене ще дуже багато роботи. Я активна по характеру людина, якби я була молодша, я б уже воювала. А так, як я в Херсоні, то я стараюся Херсон підтримати. Доглядати за трояндами на площі Свободи Надія Знахаренко почала навесні 2024 року. От як я підходжу, ось бачиш, воно вже цвіло, ось бачиш. Мені його треба зрізати, бо тут йде вже новенький росточок. О, і вже тут буде новенький, ось квіточка буде. До мене навіть підходили дівчатка таких мого віку. Тож, можна ми будемо вам допомагати? Можна. Да, я ріжу, а вони на кучки складають обрізки. І добренько було, так гарно зацвіли в цьому році троянди на площі. Було червоне все з усіх сторін. Я підходжу до солдат, портрети висять. Я з ними здоровуюсь. Добрий ранок, мої милі, мої любі. Ви мої сини, ви мої внуки. Я вам дуже вдячна, що я живу, що я можу щось робити. Надія розповідає, за фахом вона землевпорядниця. 40 років малювала та складала карти і схеми. Завжди любила працювати на землі. Окрім догляду за трояндами, жінка також вирощує квіти і городину на дачі. Багато не сажу. Багато бо важко мені це. Але в мене є баштанчик, в мене є трошки картопельки, в мене є помідорчиків, синій 8 кущиків і 18 роз. 18 я новенькі посадила, вони зараз розвиваються. Мені волонтери зі Львова, дуже гарні дівчатка такі, як це, ти молодюсінькі, прислали секатор, прислали таку пилочку, прислали лікарства для роз, для листя, для корня. Навіть люди, сусіди мої, дачники, кажуть, Надія Тимофійовна, вас треба нанімати. Можна до нас, щоб у нас було так гарно, як у вас. Кажу, ви зробите все самі. Господь вам допоможе, тільки старайтесь. Троянди для неї то любов, говорить Надія Знахаренко. Це моя розрада, це моє щастя, це моя забота, це мої діти. Я їх люблю, я з ними здоровуюсь. Я люблю троянди, а троянди люблять мене. І мені розцвітають для мене, і не тільки для мене, а для всього Херсона,
для всіх херсонців. Оксана Хлібус, Андрій Андрющенко, Яна Самко. Суспільне новини. Херсон.